Алкогольний рекорд у Львові. Водій, якого зупинили патрульні, керував автівкою у стані сильного сп'яніння. В його крові драгер виявив майже 5 проміли алкоголю. Це в 24 рази перевищує допустиму норму. Говорить, водій скоїв ДТП, не дав дорогу зустрічному транспорту і влетів в автомобіль на головній дорозі. Той вдарив ще одну автівку. За водіння на підпитку порушникові загрожує штраф та позбавлення водійських прав. Я не пишу за глюм. Ви говорити не можете? 4,94, це є рекорд. Кажи.